Новий рік – сімейне свято. У цьому переконана родина Анісімових. Артем, Олександра та Мишко святкують у сімейному колі. Обов'язковий ритуал – оздоблення ялинки, яка неодмінно має бути з лісу. Отак поїдеш? Смотри, я отак роблю. Як? Пальцы засовываю, потом так. Ребенок очень любит наряжать квартиру, елки. Есть блюда, которые мы готовим каждый год одно и то же. Это муж любит оливье, крабовый, шубу, салат. Рівно о 12-й Олександра та Артем загадують бажання, а 4-річний Михайлик із нетерпінням чекає на диво. Я тримаю ще думку, то пацайки приїжджать. Він його чекає, наверное, за пару місяців до декабря, це 100%. За 2 місяці він успів написати 3 письма. І везде где-то что-то он меняет. Вот. Для ребенка этот праздник, ну, для всех детей, я считаю, что Новый год – это волшебство. То есть без этого никак. Артем – це той самий Дід Мороз, якому Михайлик щороку пише листи. Батько перевтілюється в казкового чаклуна, аби створити для сина справжнє свято. Допоки хлопчик спостерігає за фейерверками, добрий дідусь складає подарунки під ялинку. В прошлом году я нарядился Дедом Морозом, мы записали заранее, как говорит Дед Мороз, я просто открыл рот, а ребенок, был звук, и у ребенка было такое ощущение, что пришел Дед Мороз. Подарили ему подарки, он был очень рад. Потом на следующий день мы 1 числа все время едем на елку. Как раз вечером, щоб всі огні горіли, ребенку це дуже подобається. Це ті традиції, за якими зазвичай святкує Новий рік більшість українців. Але в наших предків звичаї були зовсім інші. До прийняття християнства давні слов'яни відзначали Новий рік навесні, коли пробуджувалася природа. Традиції Нового року були більш громадські. Це такі заходи громадського плану. На жаль, дуже мало у нас документів стосовно якихось сімейних традицій. Дворяни збиралися в дворянських будинках зі своїми сім'ями, ставили новорічне дерево. Тобто ця традиція більш нагадує вже сучасну. Що робив простий люд, ми не знаємо, але такої масової традиції ставлення ялинок в будинках в Катеринославі не існувало, це точно. Традиції ставити головну ялинку в середмісті лише півстоліття. На початку 70-х святкове дерево щорічно прикрашали на центральній площі Дніпра, потім перенесли в парк Глоби. А з 2014-го головна ялинка знов зайняла місце на центральній площі. Хоча були часи, коли по-святковому оздоблювали будь-яке дерево. До революції називали це новорічне дерево. І ця німецька традиція, вона пов'язувалася з солодощами. Тобто ці дерева прикрашали такими цукерочками, дитина підходила, брала її. Тобто не було такого прив'язки до саме ялинки. Серед розмаїття звичаїв кожен має свої. Головне – святкувати в піднесеному настрої з рідними та друзями. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».